Найбільше майбутніх абітурієнтів, понад 1000, зареєструвались на пробне тестування з української мови і літератури. Другий найпопулярніший предмет – математика, майже 500 учасників. Найменше реєструється цьогоріч на пробне ЗНО зі світової літератури, всесвітньої історії і російської мови. Щоденно з Тернопільщини в Івано-Франківський регіональний центр надходить майже 100 заяв від майбутніх абітурієнтів. Починаючи з 15 лютого наступного року, кожен із зареєстрованих на пробне тестування буде мати можливість зайти на свою персональну сторінку і дізнатися про адресу пункту тестування. Пункти тестування ми вже задекларували, вони будуть в кожному районному центрі і в місті Тернополі для зручності добирання до пунктів пробного тестування. Заповнення анкети на сайті регіонального центру оцінювання якості освіти не гарантує участь у пробному ЗНО. Окрім реєстрації в інтернеті, участь треба підтвердити, оплативши у банку 89 гривень за один предмет. На це абітурієнт має 7 днів. У нас зареєстровані то є, але все-таки реєстрація завершується на етапі проплати за пробне тестування. Тому із тої великої кількості, яку я вже назвав, можливо, частина не буде оплачена. Тому ми остаточну статистику будемо мати вже на кінець грудня, коли вже всі квитанції будуть визначено, хто як проплатив за пробне тестування. Проведуть пробне тестування вже навесні наступного року, 22 і 29 березня.